Туреччина оригінально віддячила Ілону Маску за запуск супутника. Ракета Falcon 9 компанії SpaceX виявила у навколоземний простір телекомунікаційний супутник Turksat 5B для уряду Туреччини. Президент країни Реджеп Таїп Ердоган зв'язався з очільником SpaceX Ілоном Маском. Подякував йому і подарував NFT, зібраний з 5000 дитячих малюнків. На них діти зобразили свої мрії про те місце, де вони мріють побувати. Під час відеоконференції Реджеп Ердоган обговорив з Ілоном Маском розвиток цифрової економіки, національну космічну програму та перший турецький електромобіль ТОГ. Ілон Маск відповів, що вдячний за такий подарунок і з нетерпінням чекає на запуск супутника та іншої співпраці з Туреччиною у майбутньому. Ми отримали близько 5000 чудових малюнків. Усі роботи чудові, добре показують, про що мріють діти. За допомогою діджитал-технологій ми перетворили їх на NFT-малюнки. Цей прекрасний, з глибоким сенсом NFT-малюнок хотіли б подарувати вам. Блиск, який ми побачили в очах наших дітей, показує, де буде Туреччина в майбутньому у сфері супутникових технологій, у галузі штучного інтелекту та кібербезпеки. Дякую. Thank you.